щодня. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Діти, я дуже рада зустрічі з вами. І сьогодні хочу запросити вас на цікаве заняття. Давайте подивимося, хто до нас завітав у гості. Привіт, малята! Подивись, хто до нас сьогодні завітав? Правильно, та це ж мішенята із сказки про колосок. Сьогодні вони нам хочуть розповісти про щось цікаве. А про що саме, ми дізнаємось, відгадавши загадку. Ви готові? Виріс в полі колоском, на столі лежить шматком. В кожній місті і селі головний він на столі. Відгадали, що це? Правильно, хліб. Скажіть, а ви знаєте, звідки та як до нас приходить хліб? Сьогодні мишенята Круть та Верть нам про це розкажуть. Спочатку зернинку садять у землю. Зерна садять спеціальними машинами, їх називають сіялками. Потім виростають ось такі колоски. Колоски збирають машини, їх називають комбайни. Далі зерно відвозять до вітряків. Там зерно перемелюють на борошно. Потім з тіста на хлібзаводі випікають хліб. Скажіть, а ви знаєте, як називають професію людини, яка випікає хліб? Правильно, це пекар. А тепер подивись на картинку і скажи, що роблять спочатку, а що потім, щоб зробити хліб. Сподіваюсь, що ти відповів правильно, що спочатку сіють зерно, потім його комбайном збирають, милять борошно, замішують тісто, випікають і виходить у нас запашний та рум'яний хліб. А зараз подивись, які вироби різноманітні можна виготовляти з борошна. І батон, і кекси, і булочки, і круасани – це все разом можна назвати одним словом – хлібобулочні вироби. Давай повторимо разом – хлібобулочні вироби. А ти знав, що хліб можна випікати власноруч вдома, а не тільки ходячи до магазину? Спочатку потрібно взяти воду та борошно, потім ще додати яйця та дріжджі. Замісити тісто та випекти запашний хліб. Зараз, дітки, давайте ми закріпимо з вами назви виробів із борошна. Уважно розгляньте картинки виробів із борошна та назвіть їх. Бублики. Кекси, пампушки, батон, коровай. Печиво,
пиріг. Торт. Рогалик. Вареники. Тістечка. Пиріжки. Рулет. Житній хліб. А щоб ви трішки відпочили, я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика «Замок». Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Охитали, потрусили, ще й постукали, відкрили. Дітки, мишенята круті верт, так старалися, стільки цікавого вам і розказали, і показали. Тож давайте і ми їм подякуємо, зробимо невеличкий подаруночок. Виготовимо пшеничні колоски із макаронів. А як ми їх будемо робити? У цьому вам допоможе наступне відео. Я сподіваюся, дітки, що воно вам сподобалося, що ви пізнали для себе багато цікавого та нового про хліб. А я можу з вами прощатися до наступного заняття. До побачення, до зустрічі! Хліб святий, ти це пам'ятай. Хлібом не грайся, його не кидай. Хліб то як батько, його ти шануй. Щиро молися і хлібчик цілуй.